Вітаю вас, друзі. Ви на YouTube-каналі Наталі Мосичук. Дякую всім, хто приєднався. У нас сьогодні буде цікава бесіда. Перед цим я хочу сказати, що ви непогано подивилися останнє відео із лікарем Волною, із військовослужбовцем Волобуєвим. Я дуже вам вдячна, що ви приділяєте увагу моєму YouTube-каналу і вдячна, що ви пишете мені коментарі. Для мене це важливо, тому що я тоді розумію, наскільки вам заходить той або інший епізод або ні. Ну і, звичайно, збір на пікап, він триває. Ми хочемо нашим саперам зробити ще одну таку машинку, щоб їм було легше добиратися до точки, де відбувається замінування, або навпаки вже розміновані снаряди вони вивозять, і це треба робити швидко. Теж спасибі величезне, буду вдячна, якщо ви приєднаєтеся і після сьогоднішнього ефіру. Не забувайте поставити дзвіночки, якщо ви хочете, щоб вам приходило сповіщення про те, що є новий епізод. Ну і, звичайно, коментарі, підписка теж вітається. Як і на ресурси наших сьогоднішніх гостей. Це Микола Давидюк, Валентин Гладких. Добрий вечір. Ми будемо ввечері видавати цей ефір, тому скажу добрий вечір, друзі. Мої вітання. Доброго вечора. Раді бачити. Вітаю. Навзаєм. Так. Я чомусь вирішила так, що на фоні ізраїльсько-палестинських подій нам все ж таки треба зберігати такий градус уваги до України і до того всього, що відбувається тут, і зробити так, щоб цей порядок денний не впливав в бік. І тому я вирішила поговорити про вибори. Тому що, знаєте, тишком-нишком всі про це говорять, по кутках розбігаються, політтехнологів наймають, команди політичні гуртуються, там ледь не бюлетені вже друкують ці, не бюлетені, а рекламні агітки, значить, думають над слоганами політичні партії сили. Це те, що я дізналася. Я не знала, що відбувається прямо аж така активність. Політичні штаби створюються і... От куди це все іде, і чи справді відмашки немає, а що послужило такою відмашкою для всіх, що всі б так р'яно кинулися? Одним словом, я зараз в повному здивуванні, що виявляється, у нас аж так триває підготовка. Я нагадаю, з чого все почалося. Спочатку з розмов про те, що ну вибори б, значить, чиновники Євросоюзу перші заговорили про це. Потім я спитала президента в інтерв'ю, і він сказав майже категорично ні, мовляв, які вибори, а як на фронті їх проводити, а як голосувати за військових, та? І він сказав, що і нам треба ну, достатньо велику суму грошей, а нам треба спостерігачі, хто поїде спостерігачами. Ну, президент достатньо так в тому інтерв'ю, яке я в нього брала місяць тому, він навів аргументи. І тут я бачу, що ситуація складна, але вибори в Україні можуть відбутися, сказав президент Зеленський в інтерв'ю Sky TG24. Ось так. І ну, місяць динаміки, і у президента вже інша думка. Він каже, у нас є це завдання, але якщо нашій країні вдасться внести зміну до законів, то в Україні відбудуться вибори. Про ризики погано організованих виборів у принципі, ну, одним словом, там він теж про це сказав. Давайте ми так само поговоримо. Що ви думаєте про це? Тому що, коли в останньому з вами говорили, ви сказали, Валентина, і там, я категорично проти та, цих виборів. От що ви думаєте станом на зараз? І чи ви відчуваєте те, що я відчуваю, як політичні сили? Наскільки ця тема для них актуальна? Ну, тема виборів завжди актуальна в умовах електоральної представницької демократії. Ну, більше того, як сказав класик з цього приводу, вибори, які наближаються, завжди важливіші, ніж вибори, які минули. І, відповідно, всі політичні сили починаються готуватися до наступних виборів одразу, як порахували результати попередніх. Це нормально. Безвідносно до ситуації, яка склалася в Україні і пов'язана з війною. Це один аспект. Другий аспект. Всі прекрасно усвідомлюють, що якщо вибори відбуватимуться, то вони будуть відбуватися дуже у стилі такого спринту. Тобто не буде часу на те, щоб там проводити якийсь підготовчий період, не буде часу для того, щоб все це так повільно розгортати. Тому заздалегідь готують базу. Тобто чи вона знадобиться, чи вона не знадобиться,
Ну, це вже ми побачимо. Я схильний думати, що може не знадобитися. Але якщо все-таки буде дана відмашка і старт передвиборчої кампанії, то краще бути готовим, ніж бути не готовим. Тому на всяк випадок всі, ну, як би знаєте, то зараз такий феномен, як кадрові партії. Да? Тобто, коли не масові партії, а суто там, я не знаю, якась кількість стафу завжди присутня. І як кадрові дивізії, да, колись були в Радянському Союзі, коли там у разі необхідності могли докомплектуватися. Ну, приблизно зараз така сама історія. Тобто, да, тобто ніхто не робить зараз, не розгортає структури, ну, по всій країні, але кожен вже думає, ну, на кого можна буде спертися у разі необхідності. Це є нормальний політичний процес, він не є якимось там екстраординарним. Ну, далі, третій аспект – гроші. Ну, вибори – це дуже дороге задоволення. І навіть в умовах війни. Відповідно, питання, хто готовий давати гроші і, ключовий момент, кому? На сьогоднішній день, хто є більш-менш очевидним об'єктом для інвестування політичного? Відповідь не є очевидною. Ну, далеко не є очевидною. Зрозуміло, що там є політичні сили, де, грубо кажучи, гаманець і лідер – це одна і та сама людина. Тобто там таких проблем немає, він сам себе профінансує. А всіх інших будуть проблеми. Ну, тобто завжди треба знайти спонсори. Спонсори, до речі, неправильно, не спонсорів, інвесторів. Бо спонсори – це ті, хто просто безоплатно надає допомогу. А інвестор – це ті, що дає гроші в очікуванні потенційних прибутків. Ну, далеко не очевидно, у кого сьогодні є гроші. І далеко не очевидно, які вони можуть отримати бонуси після виборів. А головне, не зрозуміло, на яких конячок ставити. Бо ті конячки, які зараз є, ну, м'яко кажучи, викликають певні сумніви щодо своєї функціональної готовності і здатності добігти до фінішу. Тому, ну, я схильний думати, що насправді от справжньої підготовки до передвиборчої кампанії, ну, повноцінно, як це зазвичай відбувається, наразі не ведеться. Але певні кроки, да, а потім реконструювання місцевості, безумовно, відбувається. І безумовно, тобто інвестори шукають потенційні об'єкти інвестицій. Ті, хто хотів би піти на вибори, шукають, хто може дати гроші. Вони всі там між собою якось контактують, переманюють місцеві еліти, ну, шукають якихось, алло, ми іщем таланти, да, грубо кажучи, хто там може кого представляти. Але до організаційної фази, коли це все перетворюється на якісь вже, ну, структури, схильне думати, що, ну, далеко. І знову ж таки, ніхто не знає правил. Ну, тому що вибори, в залежності від того, за якими правилами відбуваються, можуть бути серйозні зміни. Тобто, відповідно, президент сказав, якщо ми змінимо законодавство, але не сказав, як ми його маємо змінити. Да, тобто, скільки буде пропорційна система, збережеться мажоритарка, буде змішана, прохідний бар'єр буде 5 чи 15, ну, чи 2, чи може взагалі до мінімальної виборчої квоти ми там це все зведемо. Цього ніхто не знає. Ну, ніхто не знає, які партії зможуть брати участь у цих виборах, да, зареєстровані там до 24 лютого минулого року, чи ті, які будуть зареєстровані от напередодні виборів. Все вплине на результати виборів. Відповідно, об'єкти для інвестування можуть або збільшитися, або скоротитися. Ну, тому це, тобто, невідомість. Ви говорите невідомість. І люди так більш-менш щось вже тримають, як то кажуть, ніс по вітру. Але думаю, що говорити про те, що вони вже на низькому старті або вийшли вже на доріжку, де будуть відбуватися змагання, ні, я би не став. Угу. Микола, що ви помічаєте? Що навколо чесно, вас? Мене це... Я дуже, на превеликий жаль, я дуже в інформації цієї теми, але мене розриває злість якась така і ненависть. Для чого це зараз? Mm-hmm. Ну, от, наприклад, я вчора говорив з BBC, вони теж телефонували, запитували цю тему. Я кажу, ну дивіться, Захід нас 30 років просив, слідуйте за законом. І тут в законі чітко пише, вибори в війну не проводяться. Ну, тобто, яка тоді далі розмова? Якщо нас те, що нас вчили і казали завжди, що це добре, слідувати закону, а зараз треба його переступити, ну так виходить. Знову ж таки, я не впевнений, що це позиція Заходу з цими виборами, бо Лінсі Грем і пан Кокс не є представниками всіх західних еліт, а особливо тих, хто дає гроші. По великому рахунку, Лінсі Грем робив свою заяву про супердемократію, як він сказав, Україні треба довести, про що вона супердемократія.
Ну, так це питання, наприклад, можемо поговорити про політичну теорію, нема поняття супердемократія. Да? І це відповідь. Типу, що нам доводити те, чого не існує? Але в нас є інше поняття – суперкорупція, і вона існує. Коли куртки, яйця, зброя закупається зовсім не за тими цінами. Бібі Нетаньяху зараз критикують, що проспав напад, але його не критикують, що він крав автомати чи куртки, чи мацу, чи я не знаю, чи форшмак. Він не крав цього. І його за це не критикують. Його зараз питання, що нас приєднають до їхнього законопроекту про виділення грошей, і ми поїдемо на їхньому паровозику. Справедливості заради, в них були президенти, яких критикували, які навіть відсиділи в тюрмі. За корупцію. Було, все. І Бібі критикували в час Обами, що він піджаки замовляв і шили чисто на нього у Франції. Було. Але зараз питання якраз таки виживання нації. І в них, і в нас. Бо ворог напав, і тут Зеленський привив, що типу, в них тероризм, а тут ціла держава терорист. І це зовсім не співмірні речі. І коли в них летить 5 тисяч ракет, ви порівняйте це там з Х-55, Х-50 чи навіть С-300. Це зовсім не співмірні речі. От, і знову ж таки, скільки тривають ізраїльські війни? 5, 6, 7, 8 днів найдовше, да? А тут півтора року інтенсивність не падає. І ми розуміємо це. Тому для мене особисто, персонально, корупція – це проблема. Вибори – це непотрібний виклик, який прийшов частково з середини, частково від деяких окремо взятих політиків. Не всієї влади Заходу, а окремо взятих політиків. Але і в нас середині теж були зацікавлені групи. Окей, якщо, а кому вигідно? Ще, давайте поговоримо на питання, кому вигідно, ні, якщо зараз, ви збиралися говорити. Вигідно, ага. Я краще розкажу, кому це не вигідно. Це не вигідно нам з вами. Бо якщо ми зараз підемо всі на вибори, велике свято демократії, яке зараз точно не треба, бо проблема корупція. Корупцію можна вирішити, просто призначивши новий Кабмін. Тоді перезаряджаємо легітимність влади, перезаряджаємо питання, що не вірні міністрам, окей, от вам нові. Ви даєте багато грошей, окей, скажіть, що ці крали, не крали, окей, давайте ставити інше. Тоді питання Кабміну може бути вирішено без виборів. Президент і Рада мають право не обиратися в час війни, але в них є рейтинги і легітимність назначати Кабмін. Нас же ніхто Микола, не ставить ми знаємо, питання, ми ж не знаємо. Можна? Ми не знаємо, яке завдання так. хоче вирішити Захід, пропонуючи вибори. Може, він хоче вирішити завдання не лише корупції там, і зміни уряду, може, він хоче вирішити завдання приборкання Зеленського. Ну, правда? Ми ж не знаємо цього. Я вам скажу, що Захід, я, наприклад, там, знаю деякі дипломатичні розмови. Питання конституційного дисбалансу на рівні Кабміну. Що міністри не є до кінця міністрами, що деякі міністри не є незалежними згідно навіть тих посадових обов'язків, які в них прописані. І ось це якраз таке питання, але це друге. Перше – це корупція. І те, що нас десь перестали сприймати, так як сприймали, коли ми приїжджали перший раз в Вашингтон. Ну, слухайте, Нельсона Манделу і Черчилля зустрічали скромніше, ніж зустрічали українського президента. Зараз такої зустрічі нема. І навіть ті, хто нас таємно підтримував, так що ж кожного разу його так зустрічають. Маккарті. Ні, ну чекайте, я за свого президента, але зараз... не кожного ж разу це треба фату виймати з цього, знаєте, і вдягати на голову. Окей, питання не в зустрічі. По фіналу зустрічі немає цифри, яку ми хотіли. 24 мільярди, їх не дали. Ось це проблема. Ось це проблема. Типу, зустрічати могли скромно, знову ж таки. Могли піти просто... Так там же теж питання... Чекайте, навіть американська аналітика каже, що це питання внутрішньої їхньої політики, оця відсутність 24-х, і що Байден зараз запросив 100. Віця, запросив, тому що розуміє, що далі буде гірше. Зрозумів, що далі, як підуть виборчий хаос, воно все може піти на спад, і потім взагалі нереально буде його зробити. Знаєте, інколи батьки виховують дітей і старші... кажуть, типу, от, роблять одне, але від цього вони не перестають їх любити. От так само з Байденом. Він спочатку нас сварив за корупцію, а потім зрозумів, що весь цей картковий будинок може посипатися. І сам став нашим адвокатом. Маккарті, який не дозволив Зеленському виступити в Конгресі, звільнений за якою припискою? За підтримку України. Тобто публічно він виходив, казав, типу, треба перевіряти, куди гроші тратяться, а насправді ж нас підтримував. Розумієте? Його ці радикали збивали саме цим. Тому питання корупції більш важливе і повернення довіри. Ось це наш базис. Якщо говорити про вибори, дивіться. Вибори нас розділять. На цих виборах точно виграє Росія, а не ми. Бо можна виграти вибори, але програти державу. Якщо ми зараз розділимося на 10 партій чи на 10 фракцій, підемо на вибори, будемо сваритися,
Хто від цього виграє? Ми зараз єдині збираємо. Треба дрони, купили дрони. Треба книжки, купили книжки. Треба зброю, купили зброю. Треба одяг, купили одяг. І як волонтери, і як держава. І цей монолітний організм діє. А тепер дивіться, ми всі пересварились. Друге питання. Військові можуть балотуватися чи не можуть? Можна по-першому ще я уточню. По-першому, можна в мене ще питання? Давай. Скажіть, чи це може бути якоюсь такою, ну, на рівні конспірології, чи це може бути якимось таким планом, що українці поринуть в виборчий процес, вони дещо ослабнуть, в них дещо переміститься фокус їхньої уваги, і в такому стані, та ще й коли Захід не має достатньо озброєнь, коли це озброєння, вони там ще поділилися, трошки виділили Ізраїлю, та коли є інші виклики, коли може спалахнути в Тайвані повсякчас, чи не це є планом просувати нас до стабілізації, як вони кажуть, конфлікту до переговорів? Пані Наталю, не вірю в таку історію. Не для того вони нам давали сотні мільярдів доларів, щоб нас підтримати. Ні, ну не вийшло. Втратять Європу. Путін відчує смак крові і перемогу. І піде далі. І ось це, що Зеленський говорив, що розвідка йому давала, і те, що вчора, позавчора, по-моєму, Wall Street Journal виходив, що з Інститутом вивчення війни, вони говорять, можуть напасти на Балтію, йде реформа цього Лінінградського воєнного округа і повернення Московського воєнного округа. Тобто це ж приціл на Балтію і на Фінляндію. Тому якщо в нас тут зараз нас з'їдять через вибори і вернуться, власне, якраз ці покидьки російські, які втекли, типу, то для Росії це буде реванш. І оце буде повернення Радянського Союзу. Знищення і політична, і військова перемога тут, повернення Радянського Союзу. Це розуміють на Заході? 100% розумію. Дивіться, заява МакКоннелла, лідера республіканців в законодавчому органі, він сказав, що через таких, що через, власне, ось цю нестабільну підтримку Штати повинні розуміти, що Україна – це якраз та країна, яку треба захищати, щоб було комфортно і затишно на Заході, і кому там повезло народитись. Вони повинні підтримувати таких, як Україна, щоб ця комфортність там залишалася. І друге, що ми стоїмо на одних принципах, що ми однакові, ми повинні допомагати і доводити своє лідерство західне тут. І Ізраїль, і Україна в одній корзині. Це західні партнери, їм треба допомагати. Я не вірю, що зіллють. В тому плані, що не для того вони нам допомагали так довго, щоб в останню хвилину типу злити. Ні. Я вам скажу, якщо зміниться ось це питання довіри і конституційних балансів, все решта повернеться. І ось ці питання стануть на свої місця. Просто є питання, що ми перестали бути для них внутрішньополітичною історією успіху. Тому що з'явилися якісь там замміністри і ще якісь люди, які почали асоціюватися з корупцією. І цей меседж звучить голосніше, ніж, наприклад, меседж про доблесть українських військових, про доблесть української дипломатії, про те, що українські політики залишились в Києві, працюють і реформують. Ну, а кому вигідно в Україні? Ще завершу невигідно. Просто дуже проста математика. Навіть не рахуючи бюджети партій на вибори, а це завжди десятки мільйонів доларів, а президентська – це завжди сотні мільйонів доларів. Так дивіться, навіть саме проведення виборів, Зеленський говорить там про 5-7 мільярдів, ВК деякі члени говорять про 9-11 мільярдів, навіть якщо взяти середнє, 7 мільярдів, то 7 мільярдів – це мінімум 1 мільйон ФПВ-дронів. Цих first person view, да? Типу, якими наші хлопці і дівчата знищують російські танки. ФПВ-дрон, статистика, кожен другий влучає. Тобто це 500 російських військових об'єктів тільки за вартість друку бюлетенів і комісій, організація виборів. 500 – це всі танки будуть знищені російські. Розумієте? Ось це питання, тому що ФПВ-дрон коштує 200 доларів. Це 7 тисяч, 7 мільярдів, мільйон получає. Ну, тобто, якщо це інвестувати, от завести, ви уявіть, який це перелом в війні. І от коли ми говоримо, нам треба вибори чи не треба, та ну, слухайте, це експеримент над демократією. Розумієте? Просто ще так теж треба розуміти. Да, а вони говорять вам, а вони на Заході говорять вам, що можна виграти війну і програти демократію. А тепер посперечайтеся. Да. Але, типу, ми можемо, демократію можуть вкрасти корупціонери. Демократію не програєш. Ну, от хто такий Кобз? Ну, при всій повазі до Пар'є, але Пар'є найслабший надпарламентський орган в Європі.
Перше, друге, недолуге порівняння. Чувак з проросійськими наративами. Ну хто такий Кокс? Давайте згадаємо, хто такий Кокс. Ні, навіть не проросійський. Дивіться, я вам чисто політичний аналіз. Заява недолуга. Чому? Він порівнює українську війну з землетрусом в Туреччині. Каже, вони змогли, чому ви не зможете? Так в Туреччині, в сусідньому місті, де теж був землетрус, всі будинки стояли. 40 тисяч на 70-мільйонну Туреччину землетрус задів. А ви говорите про Україну, пане Кокс, що тут треба проводити вибори. Так вибачте, 10 мільйонів не вдома. 10 мільйонів людей не вдома. Ну які вибори? Це експеримент називають. Спочатку кажуть, Україна не вистоїть, дають нам 3 тижні. Потім дають 2 місяці довести зброю і теж надіються, що не вистоїть. Потім Україна стає суперзіркою. О, вистояла, дивіться, супердемократія. А давайте ще експеримент. А ви в вогні і під водою вибори проведете чи ні? Нам не треба нічого зараз доводити. Я кажу, що по корупції так, сажайте. Але про демократію, яка, що доводити? У нас в законі чітко написано, чорним по білому, вибори в війну не це. Ну для чого країну наражати на цю небезпеку? Ми розділимося і програємо. Слухайте, є історія України. Всі князі, всі гетьмани, всі політичні діячі 18-го року минулого століття, чого всі програвали? По одній причині. Розділялися. Розділялися і програвали. Коли три князя на одне крісло було, так само зараз буде. Розділяться на партії і підуть програвати державу. Тому вибори точно зараз не треба. Валентин, підключайтеся. Ви можете ж перебувати насправді і вклинюватися, щоб це була розмова. У нас культурна дискусія. Ми не перебуваємо. Я знаю, як ви можете дискутувати на інших каналах. Чомусь у вас тут ви такі культурні стоїте, що мені аж страшно. Ваш авторитет впливає. Ну, хтось має демонструвати рівень культури і задавати мені стандарти. Ні, скажу. Я назвала програму «Стадіон чи війна?». Стадіон з натяком, ви знаєте, на які події минулих днів, та і війна з натяком. Так що ми все-таки, куди ми йдемо? Ми будемо обирати або ми будемо воювати? От в контексті тих дронів, про які ви сказали, які можна купити на 7 мільярдів. Але це без виборів, ну, без реально, самих того, що штаби будуть тратити. Ну так. Валентин, якщо ви бачите, питання, виборів, кому просто вигідно, мене от дуже цікавить. Кому в Україні вигідні вибори? Ну, ті, хто сподівається на те, що в парламенті зникне пропрезидентська монобільшість, відповідно, знову ж таки, буде обмежений президент у своїх рішеннях. І виникне коаліція. Я схильний думати, що вона все одно буде пропрезидентська, але все одно коаліція. Відповідно, буде сформований коаліційний уряд. Відповідно, на коаліційний уряд, там хай байки це не розказують, да, про те, що він не буде ділити портфелі за партійною приналежністю і квотами. Коаліційні уряди, вони для того і створюються, щоб ділити портфелі за партійною приналежністю відповідними квотами. Тому тут ключовий момент. А концептуально, сидять собі люди десь там, які вчилися по прекрасних підручниках, написаних в мирний час, в ситі мирні роки. І з точки зору політичної теорії, безумовно, мають бути checks and balances, механізми стримання і противаги. Безумовно, що їх трохи бентежить те, що є президент, є монобільшість пропрезидентська, які сформували уряд. Безумовно, вони прекрасно усвідомлюють, що вплив президента на уряд через наявність пропрезидентської монобільшості в парламенті є дуже велике. Зрозуміло, що це дисонує з їхньою політичною реальністю. Зрозуміло, що в їхній теоретичній конструкції це виглядає як якась аномалія. І вони хочуть цю аномалію призвести до якихось ординарних, зрозумілих їм схем. Коаліція, коаліційний уряд, розподіл гілок влади, стримання і противаги. І вся історія. Це що стосується їхніх інтересів. І плюс зрозуміло, що у них такий спосіб виникає можливість все-таки завести до цієї майбутньої коаліції гіпотетично якихось своїх лобістів, неправильно говорити, агентів, давайте так скажемо, агентів впливу. Не в значенні там, яких як спецслужби це використовують, агенти впливу.
Ну і зрозуміло, що це буде дозволяти їм більш, як би сказати, інструментально оперувати з новим парламентом, а відповідно і з усією політичною системою в Україні. Тобто їхня логіка, в принципі, також зрозуміла. Так само, як зрозуміла логіка і окремих українців, українських політичних сил, які думають, що завтра Зеленський постане перед необхідністю формувати коаліцію, а це відкриє перед ними перспективи потрапляння в коаліцію і брати участь у формуванні коаліційного уряду. От тоді корупції вже не буде. От тоді не буде корупції. Байдуже, що у нас завжди був коаліційний уряд, і просто все цвіло і пахло. Тому що люди делегують своїх людей в коаліційний уряд, то це коаліціада, згадайте ж, да? Цей процес. Що таке коаліціада? Скільки депутатам пропонували грошей за голоси, за прем'єра того ж самого, за голову Верховної Ради, скільки носили бабла, розносили по відповідних кабінетах. Я серйозно кажу, з усією відповідальністю, як політолог в даному контексті, що виникнення монобільшості в Верховній Раді ліквідувало цілу низку негативних явищ. Ну, не тому, що вони хотіли їх ліквідувати, просто природнє середовище змінилося і зникли зразу, да, оці всі тушки, латінтушки, зникли ці всі кнопкодави, зникли. Взагалі, то так. Порожні сесійні зали. Тобто це просто... Ну, і хабарі поменшили, процесі. Ті, які через забор викидаються. Ну, правильно, тому що 226-й голос на вагу золота. 227-й ні коштує нічого. Тому всі ці там всі ці депутатські групи, всі ці базікання розказують там, вони нікому не цікаві. У слуг народу є монобільшість. Вони здатні забезпечувати результативні голосування. Ну, в абсолютній більшості випадків. У них немає необхідності зараз шукати лояльність інших депутатських груп або фракцій. А депутатські групи і фракції – це ж не благодійні фонди, правильно? Ну, вони свої меркантильні інтереси переслідують, як це було завжди. І вони говорили, окей, ми дамо голоси, а що ви хочете натомість? І вони викатували список того, що вони хочуть. Тобто, ну, це комусь може видаватися дивним, диким, неприємним. Ну, так влаштовано життя. На сьогоднішній день всього цього практично немає. Я не хочу сказати, що немає якихось там ексцесів, бо бачимо деякі критичні голосування, де дійсно, да, якимось дивним чином бракує голосів «Слуг народу». Але це питання до фракції, до фракційної дисципліни. Да, але гіпотетично вони могли б це питання вирішити, не вдаючись до підтримки інших сторонніх суб'єктів. І мені реально було дуже кумедно слухати цю риторику, коли, пам'ятаєте, вони не проголосували за ці відкриті декларації. І вони такі, так а інші ж теж не голосували. Та мене не цікавить, як голосували інші. Мене цікавить, як ви голосували. У вас має вистачати голосів на всі голосування. А якщо ваші голоси підписав не президент, вистачає, до речі, не знаю. Ви були на лекції, не помітили. Президент підписав закон про е-декларування. Так, бо президент знів зрештою з вето. А і ще у мене тоді зразу ж питання виникло: а чого ж ви такі, коротше, безхребетні? Президент повернув з вето. У вас відповідно є своє бачення. Ви можете подолати вето 300 голосами. А що случилось? Що случилось? Ні? Ні, принципові позиції зникли, вже всі у безпеці на тих окупованих територіях. Ви ж коли не голосували за це, ви ж наводили аргументи, то чого ці аргументи тепер зникли? І це свідчить особисто для мене, це побічна ілюстрація, свідчить до мене про те, що насправді вони не хотіли відкривати цю декларацію, вигадували просто якісь ефемерні оці от пояснення аргументи. Так само, як зараз не хочуть робити пожиттєвий моніторинг своїх статків. Але зроблять. Бо вибору у них нема, зроблять. І багато чого іншого доведеться вносити в чинне законодавство про запобігання. А чого вибору немає? Ну, от, Валентин, а чого вибору немає? Мені говорять про те, що народні депутати України перебувають не в найкращому психологічному стані, а від того, що вони відчувають, що ця каденція завершується і там... мало на що вони зараз впливають, і що там шанси переобратися у них мінімальні, мізерні, майже нульові. От, і тому, ну, вони можуть теж зробити фінт ушами, знаєте, ну, не зробимо ми вам пожиттєве от, наступним. Або навпаки, як пам'ятаєте, як перед закінчувалося президентство Порошенка, і вони теж закон якийсь проголосували, типу, щоб наступні... Ой, що ж це було? По-моєму, депутатська недоторканність там так знімалася, типу, вже не так, для по-моєму, себе. Так, щоб нас, от вже наступні, значить, да, до наступних воно застосовувалася, ця депутатська недоторканність. Так що ми можуть і так зробити. Так, дивіться, але тут просто є один нюанс, про який я хотів би сказати, що насправді якраз наявність є пропрезидентської монобільшості і створює передумови для відповідного
коригування правового поля, яке уможливить краще боротися з корупцією. Тобто сама по собі зміна там уряду нічого не дає. Тобто я далекий від цієї думки про те, давайте всіх негідників приберемо, поставимо всіх порядних, і порядні не беруть бабло. Це маячня реальна. Ну, тобто все вирішується все одно так званим поняттям архітектура вибору. І якщо у людини спокуса значно сильніша, ніж страх покарання, то не дуже багато людей здатні перед цією спокусою встояти. А люди, які опиняються на таких щаблях, вони пройшли дуже складний природній відбір і здобули певні знання, вміння, навички і певну резистентність. Да? Бо це ж не легка прогулянка, щоб потрапити туди на сіяючі вершини. Тому я схильний думати, що на сьогоднішній день у президента України, який демонструє, принаймні декларує свою готовність боротися жорстко з корупцією у всіх її проявах, є сьогодні інструмент у Верховній Раді України про президентська монобільшість. І він повинен знайти механізми, як йому впливати на цю пропрезидентську монобільшість з метою, щоб ця пропрезидентська монобільшість вирішувала в належний спосіб кадрові питання, бо вони можуть призначати, звільняти, і питання зміни до чинного законодавства. Тобто криміналізували якісь види діяльності, або навпаки декриміналізували деякі види діяльності, для того, щоб проводили якусь лібералізацію якихось сфер суспільно-політичних, суспільно-економічних відносин, та, щоб там корупціогенних чинників не виникало. Це все дуже важливо, тому я схильний думати, що та конструкція, яка сьогодні є, попри те, що та гіпотетично, з точки зору політичної теорії, там можуть виникати певні негативні тенденції і підґрунтя до негативних процесів. Але водночас ця конструкція, ця архітектура створює передумови для значно більш ефективного вирішення тих проблем. Бо проведення реформ вимагає певної концентрації влади і достатньо високого рівня легітимності, які на сьогоднішній день у Зеленського є. І йому просто треба якось трошки зосередитися не тільки на зовнішньополітичних аспектах, але й на внутрішньополітичних аспектах. Бо, знову ж таки, можна дійсно продемонструвати надзвичайну ефективність там, а потім спіткнутися і впасти через невдоволення, яке буде наростати в Україні всередині суспільства. А воно наростає. Ну, тому що люди дійсно там стикаються з усіма цими некрасивими випадками. І, на жаль, ми success story бачимо значно менше. Я неодноразово вже говорив, окей, тобто з Коломойським окей, це все, всім сподобалося, всі задоволені, але навколо Коломойського вже життя не обертається. І тому я повторюю, вбивство, за яке намагається відмазати Балогу молодшого, дратує людей. Те, що ці гвалтівники закарпатські уникають покарання, намагаються уникнути покарання, цей Гафенець і Траньович, дратує людей. Те, що за позовом Сафілка не в цій суді порушили там кримінальні справи, бо нібито хтось на неї тиснув. Ніхто на неї не тиснув, крім батьків цих гвалтівників. Прокурори такі дратують людей, розумієте, які не приходять на засідання судові. Дратує, коли випускають під заставу цих от винуватих у побитті та вбивстві українського військового у Києві. І прокурори щось не виходять, санкції не просять переглянути. Тобто, до чого це все веду? Що зрозуміло, що Зеленський не має це робити особисто. Але він уособлює цю державну машинерію. І є уповноважені органи, які повинні все це робити. От сьогодні СБУ і ДБР навідалися до іншого Балоги, вже сина Балоги, да? В Мукачево. Я думаю, що це вже прекрасний жест. Але його треба вести на Київ. Тому що там в Мукачево всі один одному брат, кум, сват. Всі ходять до Балоги щедрувати і колядувати на свята. Тому ці гадюшники треба вичищати по всій Україні. І я сподіваюся, тенденція що це пішла, буде робитися. Але, да, тенденція але пішла. Для того, щоб це робити, треба мати владу. Бо влада – це завжди здатність використати примус. А якщо люди сидять на місцях... А вам скажуть, що цим має займатися не сам Зеленський, а там, відповідні незалежні інституції. І а вам ну, правильно скажуть. А я і погоджуюся, так а цим займаються незалежні органи, ну, грубо кажучи, СБУ,
Є процедура призначення голови Служби безпеки України. Президент України вніс на розгляд Верховної Ради України кандидатуру пана Малюка. Верховна Рада України там конституційною більшістю, до речі, підтримала пана Малюка на посаду голови Служби безпеки. І далі він працює. Йому Зеленський не телефонує, не говорить йому там Василь Васильович, як його, ви там, будь ласка, навідайтеся до тих чи інших. Ні, це так не працює. Ну, збирайте кодову базу. Взірміть Кримський міст, типу. Те саме робить. І тут якраз я думаю, що це говорить. Це легітимне розпорядження. Да-да-да, він каже, я хочу вам не по телефону щось сказати. Він все-таки верховний головнокомандувач, він по Кримському мосту має вирішувати питання. І від нього має посилити. Друзі, я не про це. Я від нас, знаєте, що від нас глядачі чекають все-таки політичної палітри. Ой, Валентин, вибачте, я говорю і одночасно з вами. Я перепрошую, я не бачила. Так, я просто до чого хочу завершити цю думку. Що українці... Ну, стикаються не з абстрактною державою, а з реальною роботою державних органів. І мають досвід, це те, про що, до речі, говорять про корупцію. Тобто, говорять там корупція, всі говорять, є корупція, але коли людей запитують, де вони стикалися з корупцією, то левова частка стикається з корупцією на дуже низькому побутовому рівні. Ну, в силу того, що в більшості випадків ми просто так високо не літаємо, щоб з нею там десь на висоті стикатися. І дуже часто це є умоглядні якісь конструкції. Але для того, щоб змінити ставлення українців до держави, треба так, щоб кожен мій контакт з державою демонстрував мені ефективність державних органів. А не навпаки, щоб не підважував мою віру в державні інституції. І зрозуміло, що якщо 30 років ми перебували в стані ерозії державних інститутів, то дуже важко зараз за 2 роки все це змінити, провести санацію і, грубо кажучи, знаєте, як Ілля Муромець, піднятися з печі і зразу піти наваляти цьому Соловію-розбійнику. Ну ні, так це не працює. Але повинна бути динаміка, розумієте? Повинна бути динаміка. Ми повинні бачити, що от цього притягли, цього посадили, цю суддю зняли, цих прокурорів зняли. І все. І тоді ми бачимо, що дійсно є віра якась справедливість. А натомість, ну це ж не тільки, ну це за Київ вийде, там феодали сидять, які творять все, що їм заманеться. І вони нічого не бояться. Бо син – кримінальний авторитет, дід, коротше, сидить в місцевій раді, а внук ще й правоохоронець сидить десь в поліції місцевій. Що ви підіть, подайте заяву. Вас заяву ніхто не візьме. Мені, коли ця історія з Закарпаттям почалася, мені дуже багато почали писати. Мені одна жінка пише, що до неї, на Закарпатті, в Берегово, здається, там, чи Виноградова, увірвалися її сусіди, місцевого блатного якогось. Побили вікна, зламали паркан, бензопілами попіляли двері в хаті, розумієте? І нічого, ніяких наслідків. В 17-му році це сталося. Зараз, слава Богу, 23-й, 6 років. Ніяких зрушень, розумієте? Ну, тобто, місцева блататація, внук сидить в правоохоронних органах. Всі місцеві блати – друзі цього чувака. Людина абсолютно безсила, розумієте, перед цим свавіллям. Як ви думаєте, до кого? І вона і таки пише мені, а до кого мені звернутися? Хто може мене захистити від сваволі цих виродків? Продемонструйте, будь ласка, у нас хибне уявлення. Порушення прав не тільки держава робить. Навпаки, це держава захищає. Велика розмова. Ми того, щоб не порушували інші. Я повторюсь, я кожен день їду у себе. У мене одностороння вулиця. І мені постійно хтось їде на зустріч. По вулиці, ну, з одностороннім рухом. Це традиція. Це не вирішується зміною парламенту або уряду, як мені здається. Так, це вирішується законом і великими штрафами. І штрафами по 400 гривень. І я думаю, що коли це буде, там, да, повісять камеру, то я думаю, що багато хто з цих, як одна жінка мені каже, а я в магазин. Я кажу, якщо ви в магазин, так що тепер, коротше, парапет дорожнього руху не працює. І те саме на кожному кроці. На кожному кроці ми стикаємося. Валентин, можна я поверну? Можна я поверну до виборів, щоб ми встигли? Так? До виборів до того, що і кажу, що на сьогоднішній день у Зеленського, у влади, є достатній потенціал, легальний потенціал, я повторюся, я не закликаю до якихось нелегальних дій, для того, щоб це вирішувати. Ну, генеральний прокурор може міняти прокурорів? Може міняти прокурорів. Чому ні? Якщо вони далі. СБУ може ловити, коли хоче притягувати до відповідальності всіх цих корупціонерів? Може і робить це. Правоохоронці можуть ловити злочинців?
Можуть. Поліція патрульна може стежити за виконанням правил дорожнього руху? Може стежити. Тобто, відповідно, просто не треба розказувати, що бракує коаліції, наприклад, в Верховній Раді. У нас нема голосів. У вас є голоси. У вас є достатня кількість. Президент може міняти керівників військово-цивільних адміністрацій, які демонструють свою неефективність? Може міняти. Може керівників ОДА міняти? Може міняти. Керівник ОДА, який знає, що його можуть поміняти, якому дають чіткі завдання, що він має зробити в області, повинен призначати заступників і стежити за тим, що відбувається в межах наявних повноважень. Керівник поліцейський, якого призначають з Києва десь в район, ну, що йому ще треба? Йому сказали, ви дитите. Його треба зміняти, якщо він не робить. Ну, людей, очевидно, не задовольняє ефективність та або щільність, з якою згори до цих питань все-таки вниз сходять. От мені здається так. Ну, але пояснюється все людей, війною. Пояснюється там, Наталі, дивіться, це скрома до річ. Більшість людей живе там, а не там. Розумієте? І якраз ми можемо говорити, ну, понятно, що воно поки туди дійде, там все згнило, там нічого не функціонує. Так, але люди живуть там. Їхнє життя пов'язане з місцевою школою, з місцевою поліцією, з місцевою поліклінікою, з місцевими прокурорами. Розумієте? Ви знаєте, там, от ми зараз, якщо ви вже зачепили цю тему, Валентина, ми зараз говоримо про дві різні країни. Ви говорите про Берегово, та, і ну, там, трагічні події, несправедливі події, які там сталися в тому регіоні. А, наприклад, я була в А я була, наприклад, в Миколаєві. Ну, це люди, які і Херсон. Це люди, які постійно під обстрілами, діти сплять в ваннах і в ванних кімнатах. І якщо добре, якщо ця ванна чавунна, знаєте. І в них трошки інші погляди, тому що вони ще в фокусі війни, а не в фокусі корупції, не в фокусі школи, підручників, дитячих садків. В них це не фокус. Та? Там Миколаїв поступово відновлює дитячі садочки, наприклад, вставляють вікна, та які будуть готові ці дитячі садочки, дай Бог, наприкінці весни. Але вони живуть війною. От у нас зараз країна, вона одна на одну, так би мовити, дуже не схожа. Одні в війні, по горло, а другі вже в там в корупціях. А там я дивлюся, як там 200 кілометрів або 400 від'їдь від Житомира, там шуми пляски, як то кажуть. Ну, це трошки інше. Друзі, можна я вас поверну до все-таки виборчої тематики? Я вам хочу показати, спеціально взяла два слайди за 22-й рік, за лютий місяць, як це було, якби вибори президента. Та одна із соціологічних груп відбувалися сьогодні, то за кого б ви проголосували? Покажіть, будь ласка, Жень, рейтинг лідерів. Ну, ось такі цифри, гляньте, вздрогніть. Я вам покажу ці цифри, нагадаю персонажів, які тоді значилися в цих таблицях. Та? Для мене такі вони, знаєте, вже ну, не актуальні при всій повазі там, до людей, до них. Та? І другу, будь ласка, покажіть, це рейтинги політичних партій. Там, де «Слуга народу» вела 18,3, далі йшла «Солідарність», який був крок 17, потім десятка була у «Батьківщини» і так далі. А з політичних лідерів, ну, звичайно, Зеленський і 24, це був достатньо низький рівень в рейтинзі у Зеленського, 24,6, далі йшов 16 Петро Олексійович, а далі Тимошенко, Бойко, Мураєв, Смішко, Разумков, Гройсман, Ляшко, Кличко, Садовий, Тягнибок, Яценюк, ну, звичайно, інший кандидат. Одним словом, жесть, звісно, на цих табличках. Розповідаю, я поговорила з кількома... Нікролог, правильно, так. Я поговорила з кількома соціологами провідних соціологічних служб до цього ефіру. Я кажу, там, без посилання на вас, чи можете ви мені розповісти, що і як у нас на політичному полі. І вони мені розповіли, і навіть пожартували, що, ну, дивіться, пані Наталю, мовляв, офрек, у нас будуть збігатися і цифри, і відсотки, і, значить, все, що ми скажемо, та якщо ви будете ще з кимось спілкуватися, це все буде приблизно однаково.
Ну і натякнули, мовляв, а якщо от почнуться вибори, то звичайно, будуть якісь такі значущі похибки, скажімо так. Дивіться, що вони мені розказали. Що у нас вибори пройдуть в мілітарі стайлі, тому що якщо військові будуть, якщо стане можливим участь військових і реальною, то військові підуть на вибори. Що у президента Зеленського дуже високий рейтинг, якщо говорити про лідерські рейтинги, за ним іде Залужний. Нижче рейтинг, ніж в президента. А от в партії Залужного дещо вище рейтинг за партію президента. Але разом вони набирають понад 70% голосів. Тобто, якщо ці двоє об'єднаються, це буде абсолютно переконлива коаліція. Ну, а далі під ними, під цими двома прізвищами і під цими двома рухами політичними провалля. Приблизно по 7% у притули і Порошенка. А Юлія Володимирівна, дуже гіпотетичні шанси дотягнути до 5%. І якщо в виборах будуть брати участь молодь, тоді практично немає шансів потрапити в парламент. Тобто, якщо будуть голосувати фронт, воїни і молодь, Юлія Володимирівна не потрапляє в парламент, тому що вона пролітає. Під Юлією Володимирівною Разумкове, Кличко. Ну, а якщо говорити про Зеленського, то у нього виграш в першому турі однозначний. При всьому при тому, що всі соціологи сказали, що динаміка президентського рейтингу висхідна. Це те, що я з'ясувала, поговоривши з трьома соціологічними службами. Ну, ось так. А що ви скажете? А, знаєте, що ще немаловажливо обговорити, і те, щоб ви зупинилися на цьому. Якщо коаліція... Окей. А якщо коаліція не вдасться, тоді що? Тоді перевибори? Ще один момент. До влади прийдуть, як я вже сказала, мілітарі стайл. Люди військові, які дуже погано будуть іти на компроміси, які дуже погано будуть домовлятися в парламенті. І будуть достатньо категорично реагувати на будь-які пропозиції. На будь-які. Це означає, що вони і консенсусу будуть важко досягати. А знову ж таки, це означає перевибори. Тоді скільки парламентів може змінитися до того моменту, поки парламентська ситуація застабілізується? Ви про це думали? Можна, ну, мені от дуже цікаво. По цьому питанню. Давайте. Мені здається, що загалом, ну там є різні слої, я просто знаю, що навіть міряли дехто, типу, навіть не просто рейтинги, а подобається, не подобається. Навіть недовіру, тому що розуміли, що рейтинги трошки некоректно, в війну і не всі хотіли це робити. Були служби, які міряли, дехто не міряв. Дійсно, там є схожі слої, є різні соціології, тут теж і на рахунок лідерства є різні історії, і на рахунок партії. Але мені здається, що от, ну, нас несе трошки не в ту сторону. От я повторюсь от свого першого виступу. Мені дуже не подобається ідея виборів в війну. Це дуже небезпечна річ. Друге, те, що ви кажете, ну так як буде, так як, наприклад, ці Словаччині, да, буде третя партія, яка визначає або туди, або сюди, а якщо не туди, не сюди, то нові вибори. Ну, типу, ви розумієте, що нас понесе, ну, просто це вже буде вибори. Навіть, ну, наші гірші нас сценарії, понесе це вибори, постійні вибори. Так. Да, наші найгірші сценарії – це Боснія і Афганістан. То вони вже будуть середніми сценаріями. Якщо нас понесе вибори вниз, це найгірше, що може бути. Друга річ – на рахунок рейтингів. Знову ж, є і військових в парламенті. Військові будуть точно стояти на одній позиції. Ніяких домовленостей з Росією, що, ну, що найголовніше. Да? Бо є, наприклад, партії, де ви говорите, що пані Тимошенко може не прийти. Згадайте, як Юля себе вела в часи Ющенка, 2008 рік, коли в Грузії війна була. З Путіним хіхікали, і все було нормально, і Саакашвілі був неадекватом, а потім вже і з Мішою почали об'єднуватися проти, знову проти українських президентів. Тому тут, мені здається, їй не треба балотуватися в партію, бо в Дубаї нема партії. Типу, чи там ви проходите в парламент. В Дубаї в готелі сидиш, пляж, комфортно, класно. От, по решті,
Ну, типу, є свої рейтинги. Я думаю, що це буде зріз виключно, знаєте, хто який вклад в перемогу в війні зробив на даний етап зрізу виборів, от тому так і дадуть. Ось це буде виключно таке щире, нормальне, типу, от ти помагав, то тримуйте. Єдине велике питання, мені здається, це російські партії. От я бачу, що, наприклад, великі... Ви сьогодні бачили я пам'ятаю... заяву? Ні, кого ой-ой-ой. Саме? Зараз. Венеційської комісії? Да. Розкритикувала Венеційська комісія проєкт закону 9081 щодо обмеження участі в політичному житті членів проросійських партій. Я просто Віця, я зараз я скажу вражена була. Тут же ж можна не політично обмежувати, можна корупційно обмежувати. Типу, ті, хто крав, грабував, у них може бути просте антикорупційне запитання. Я про інше. А чого, якщо ми забороняли, якщо ми прийняли рашизм як ідеологію, і якщо парламентська асамблея НАТО підтримала, що рашизм повинен бути заборонений, ну так само тоді накладайте. В українському парламенті забороняли комуністів в 90-х, згадайте. Взяли і заборонили комуністів. І в багатьох парламентах Європи комуністи заборонені, як злочинна ідеологія. Я вам більше того скажу, в багатьох західних парламентах заборонений фашизм як ідеологія. Ви не можете очолити фашистську партію, тому що питання, чи є в неї рейтинг фашистської партії? Є. Є приховані рейтинги 5-10 в суспільстві. І фашисти можуть зайти. Але ти покажуть, стоп, ми ж знаємо, до чого це призводить. І коли ви знаєте, до чого злочинний режим призводить, ви просто його технічно, законно або техмежуєте. Так вони так, у себе технічно і законно, Миколо, а дивіться, що вони нам пропонують. Надати особам, які підпадають під обмеження, доступ до процедурних запобіжників в процесі оцінки і можливості оскаржити обмеження їхніх прав і просити про судовий перегляд рішення. Вони у себе почистили, підміли все в хаті, а нам вони заміли це все в хату, розумієте? Ні, це ж питання закону. Можна я договорю просто? Це питання закону, тексту закону, що написали. Венеційська комісія дивиться не на політичний виклик чи на політичну проблему, а на текст закону, який прислали, вони розглянули і сказали своє так, ні, подобається, не подобається. Знову ж таки, це ж не інстанція там найвища, що ви повинні робити все, що вони напишуть. Портнов присилав всі свої закони, і Венеціанська комісія всі казала, супер закони, давай приймай. Портнов. Чи вирішували вони для нашої держави стратегічні рішення? Ні, не вирішували. Ну, так само тут, типу, давайте запропонуємо інше, але, типу... Так нафіг вообще ця переписка потрібна? Я перепрошую, ну, правда. А для чого вона вообще треба? Для чого ми витрачаємо час на ці... В Сполучених Штатах є поправка до закону про президентські вибори. 14. І там є... Кілька пунктів бути використано проти Дональда Трампа за те, щоб були оці бунти і штурм Капітолію. А поправка, один з її пунктів звучить так: ті політики, які працювали проти національної безпеки, можуть не допускатися до виборів. Прийняли її після громадянської війни, коли програвші конфедерати хотіли обратися, щоб відімстити і знищити Штати. І вони кажуть, ну таких же не можна пускати. Проста поправка. Але вона має ціннісну базову політичну річ, яку вирішує. Це ж не політична конкуренція, що в нас. Ну, до речі, в Венеційській комісії про люстрацію теж написано. Дескать, давайте подумайте про люстрацію, як ви це зробите. Але поговоріть з будь-яким західним політиком, який скаже, ви дурніше вдивили свою політичну люстрацію. Бо всі ваші сусіди почистились від комуністів і агентів Кремля. І Чехія, і Польща, і країни Балтії, і Румунія, і Словаччина, вони це провели. Словаччина в найменшій мірі, і ми зараз бачимо результат. Чехія посередині, і ми теж бачили результат Земана, який сидів. А голова його адміністрації всячески намагався втікти від будь-яких перевірок, і всі розуміли, на яку державу він працює. Тому я думаю, що для нас дуже важливо, ну знову ж таки, прийняти політичне рішення. Ми впускаємо російські партії. Тут зараз навіть не про старі бренди. Тут про нових доморощених. За війну, так званих людей, які виросли на сентиментах російської опозиції, які виправдовують росіян і які граються на пострадянському сентименті завести партію в парламент. А я вам скажу, хто буде вирішувати, там є радянський парламент? Сентимент чи немає? Хто буде вирішувати, як це знайти? Дивіться, я вам скажу так, ми розуміємо, хто веде і за які гроші веде. Переріжте фінансування і нічого не буде. І просто дивіться, є елітарні рішення. А крім вас ще хтось розуміє, Микола, я перепрошую.
Ні, так це повинен президент розуміти, його оточення, що якщо ми заведемо російські партії... А, тобто знову президент має взяти на себе оцю мазу тягнуть, розумієте? Дивіться, ні, так при чому мазу? Дивіться, я вам просто говорю, що це рішення, яке приймає держава. Ми хочемо коперсатися в цьому фашизмі чи не хочемо? І все, типу, і тут, ну, знову ж таки, чи є запит... Хто має заборонити, хто має заборонити про російські партії? Центральна виборча комісія? Хто має заборонити? Верховна Рада чи президент? Відповім. І Верховна Рада це може зробити, і Верховній Раді трошки не з руки, тому що вони втратили своє політичне лідерство і свою політичну суб'єктність. Бо якщо вони будуть голосувати про заборону політичних партій з голосами ОПЗЖ, воно трошки буде виглядати незрозуміло. Якщо Рада, яка зараз не може себе призвести до тями, буде приймати рішення на майбутнє, вони будуть не зовсім легітимні. Колективно це можна зробити, це можна судами зробити. Російський фашизм визнаний злочинним. І це ж є закон Верховної Ради про фашизм. Навколо танцюйте. І це можна зробити. Дивіться, і останнє. Ми знаємо, хто веде ці сили, на яких медіа це просувається, і які їхні будуть завдання. Тому тут це вирішується супер легко. Про це навіть не говорили. Про це просто можна говорити і все. Ну, все рівно, мають бути розроблені якісь критерії, тому що вам буде не подобатися якісь медіа, ви будете казати, воно проросійське, розумієте, а ту його, ні, і почнеться гризня, вона все рівно почнеться. Давайте я вам відповім по-іншому, Сьогодні в владі є дискусія, кого з дружньої опозиції завести з собою на проросійському електораті. Бо електорат є, відповідно, йому треба дати пропозицію, да? Бо є запит. Але я нагадаю, що вибори і Порошенка, і Зеленського були загальнонаціональними, і обидва президенти вибрали практично по всіх областях за маленьким визначенням окремим виключенням окремих районів. Тобто лінію Хантінгтона вони з'їдали, її не існувало, коли їх вибирали. І більше вам того скажу, в другому турі вони об'єднували всю країну, тобто російського електорату не було. Значить, президент об'єднує всіх, хто нас виводити цей проросійський електорат. І розумієте, у нас усі розколи 2004 року, вони знищені. Ми перейшли цю лінію, ми перейшли про все. Немає зараз ніяких ліній, які б забороняли. Якщо ми визначимо оцей проросійський електорат, і міфотворно, що дасиш, за те проголосують. Вони голосували за двох супер різних політиків, просто антиподів. І Порошенка, і Зеленського. Але обидва були українськими патріотами і українськими президентами. Ніхто з них не побіг в Росію, ніхто з них не пішов здавати Україну. І ми зараз бачимо, що зараз кажуть, а тут є ніша російського. Нема. Якщо ви на неї дасте, буде, не буде. І якщо ви три рази не дасте, ми вийдемо з цього постімперського капкана і підемо далі. А якщо ми будемо тримати, то ми завжди будемо під прицілом російської армії. Немає в парламенті Франції німецької партії, а в Німеччині немає італійської партії. Єдина країна, в якій є іноземна там є проросійські партії, так? Проросійські, але це країни, на які хочуть нападати. Це країни, на які хочуть нападати. Ну, візьміть Грузію. Грузія під прицілом. І тільки проросійський уряд її тримає. А почне мінятися, будуть знову нападати. Візьміть Молдову Додона. Візьміть Словаччину Фіцо. Тобто всюди, де є іноземна партія, країна в зоні турбулентності. Не тільки політичної, але й військової. І тут питання це зрозуміло. Питання, як визначати, що вони проросійські. Ми хочемо бути під прицілом. Так дуже легко. Да, Валентин. В країні ніхто не знає, хто за всієї поваги. Всі знають. Дивіться, я перепрошую, Валентин, я перепрошую, Микола, всі знають. Половина може здогадуватися, але під все треба підкладати легітимність. Розумієте? У нас ми будуємо державу з верховенством права. Це означає, що людина може там подати в суд, це означає, що людина має право отримати судовий вирок справедливий. Це означає, що партія, якщо вона заборонена, там мають бути такі бездоганні причини для її заборони, або для заборони лідера, або для люстрації, розумієте? А не так, як ми пройшли, пролили 100, більше 100 людей загинуло на Майдані, а у нас люстрований був один, як я кажу, Голомша, був такий заступник генерального прокурора. І більше в нас не було люстрованих чиновників, розумієте? І причому люстрували найкращого, професіонали. Да, я просто Валентин вже якщо сказати. Ми приймаємо рішення, де чорне, де біле, закон прописати не складно. Просто треба його прийняти. Так, прошу. Ну так. Слухайте, є загальна декларація прав людини. Є пакт ООН про політичні громадянські права.
Тобто є відповідні документи Європейського Союзу. Бо треба розуміти, що йдеться про політичні і громадянські права. Це один момент. І довільно позбавляти цих прав, ну, не можна. І зрозуміло, що вони ані з висоти своїх теоретичних конструкцій, ані з висоти своїх політичних стандартів практики на це ніколи не погодяться і не зрозуміють. Вони розуміють дуже просту річ. Ця людина є колаборантом, ця людина є зрадником, ця людина є злочинцем. Будь ласка, порушуйте кримінальне розслідування, будь ласка, давайте справу в суд, будь ласка, в судовому порядку доводьте винуватись, вирок суду. І за вироком суду ця людина втрачає що? Право щонайменше обиратися. Да? Тобто пасивне виборче право втрачає. Ну, тобто не треба забувати ще один важливий момент. Більше року тому Верховна Рада України внесла зміни до закону України про політичні партії, якщо мені не зраджує пам'ять. Пам'ятаєте, де якраз вперше в історії України внесені були чіткі критерії для розмежування і визначення, що таке проросійські партії. Вперше. Тому що якщо послухати Петра Олексійовича Порошенка, у нас всі партії були проросійськими, всі політики були проросійськими, крім нього. Так. Але мені здається, що це дещо пересмикування, так? Да? І це суто пропагандистський підхід. Так от, більше року тому Верховна Рада внесла відповідні зміни, де встановила законодавче визначення критерії. І тоді, пам'ятаєте, як голосували за той законопроект? Микола може бути здивований, але група Бойка голосувала ледь не одностайно за той законопроект. Ні, нічого не дивує в цій історії нікого. Ну, далі, окей, цю партію потім, до речі, там теж дуже цікава історія була, бо закон же не має зворотньої сили. Ну, тобто, відповідно, ті критерії, які були встановлені цим законом, не можуть використовуватися для тих заяв і позицій, які висловлювали партіями до цього. Ну, і тим не менше, партію скасували, окей, вони розвалилися на дві депутатські групи, і в межах цих двох депутатських груп прекрасно собі думають про своє майбутнє. Ну, крім Шуфрича, бо у нього майбутнє дещо зараз відрізняється. Ну, не тільки Шуфрича, там Рабіновича, Мураєва і всіх інших, ті, хто, власне кажучи, став фігурантами кримінальних розслідувань. А просто сказати, що людина якась повідує певні політичні погляди, ці політичні погляди є такими, що нам не подобається, ну, це окей. А в чому тоді відмінність буде між половиною нинішніх оцих депутатських груп, колишніх ОПЗЖ, і тією риторикою, яку я чую від Арестовича, наприклад? Йому теж заборонимо, чи як? Про те, що я розлюднився, да? Чи там про те, що там щось не так дивлюся на якісь кимось. Так, а хто сказав, що Арестович зараз не сповідує російські цінності? А я питаю, Арестович якраз я прошу лишню ПЗЖ і може стати лідером російських наративів. Микола, ще раз, це все особисті уподобання. Тобто я не то, як би сказати, не те, що не толерую, я би не можу сказати, я не поділяю цих поглядів. Але я не поділяю протилежних поглядів, коли хтось на свій власний розсуд буде визначати, яких поглядів в Україні можна дотримуватися, а яких поглядів дотримуватися не можна. Ну, а це так, реально. Ми... Окей, так давайте наступаємо на горло демократії. Так, а чого горло демократії? Рашизм визнали злочинною ідеологією. Ну, якщо людина закликала там скласти зброю, а ніхто не заперечує. Чи людина закликає... А ви розумієте, Микола... Микола, можна я завершу, якщо ти дозволиш? Якщо дозволиш, ні, я мовчки слухав достатньо розлогу цю промову, і я зрозумів основні її тези. Рашизм визнаний, окей, як там якась злочинна ідеологія. До речі, після рішення Конституційного, після того заборони комуністичної партії на початку 90-х було рішення Конституційного суду, яке відновило ту партію. І вона була скасована вже лише, якщо мені не зраджує пам'ять, в 15-му році. Хоча також, Володин, в принципі, померла... Відновили природі... тільки по одній причині політичній, ти знаєш, яку Кучмі треба було в другий тур вести комуніста, щоб він... Я знаю багато причин, бо я був в активному процесі всі ці роки. І я, повертаючись до цієї теми, можу сказати наступне, що заборона рашизму прекрасна. В Австрії також заборонені нацистські партії, да, але є партія «Свобода», яка приходить до влади, яка не є нацистською, яка не називає себе нацистською, але тим не менше сповідує погляди, які, м'яко кажучи, не дуже сильно відрізняються. В Сполучених Штатах взагалі є перша поправка, там партії є. До чого я це веду? Що насправді... Декому видається, що все є очевидне. А насправді воно не завжди є настільки очевидним. Більше того, я пам'ятаю, коли дискусія була навколо того законопроекту, я тоді писав, що треба розрізняти
політичні проросійські партії і політтехнологічні проросійські партії – це різні феномени. Політичні – це дійсно російська агентура, яка фінансується за російські гроші, яка здійснює свою діяльність в інтересах, відповідно, певних транскордонних суб'єктів. А є партії, які орієнтуються на певний електорат. І для того, щоб цей електорат завоювати, сповідують певну риторику і певні погляди. І цей електорат є нашим. Але типу, коли кажуть, що Донбас кормив Україну, це не технологічно. Це просто називається сепаратизм. Ще раз. Це є все пропагандистською маячнею. І всі її прокачували, прокачують і будуть прокачувати. Якщо хтось думає, що повернеться до життя якась стара риторика, а-ля партія регіонів, да, або інші ці всі партії, які там паслися, ну ми помиляємося. Ні, ця риторика буде заходити під гуманізмом, під ліберальними цінностями, під розлюдненням оцієї всієї риторикою. От там будуть вони заходити. Але здійснювати буде ту саму, власне кажучи, що Цой – це наше все, не забороняйте нам співати Цоя. Ну, тобто і Мішу Круг. А Міша Круг, взагалі, це збагачує українську культуру, як ніхто до нього не збагачував. Я не думаю, що буде це, тому що це я називаю фізичні недоліки, які треба відкидати одразу, оці ваші приклади. Я думаю, що буде заходить під лівацькими проєктами. Тобто під проєктами, що треба захистити обділене населення, яке, значить, пережило війну, яке пережило окупацію 9 років. Оце під ліваків абсолютно просунуть правий. Все, що завгодно. І в тому числі про російські партії. Абсолютно правильно. І росіяни будуть цим користатися. Їм по барабану. Вони будуть підтримувати і лівих, і правих. Сподіватися, що на крайні правих буде відповідна ліва реакція. Будуть фінансувати крайні правих для того, щоб продукували абсолютно якусь маячню. Така, що в 21 столітті немає права на існування. І автоматично будуть вливати бабло в лівих, які будуть своєрідною реакцією на це. І Микола це не гірше за мене розуміє, як політтехнолог. Як це буде все працювати. І ми не вирішимо цю проблему винятково забороненої окремих прізвищ. Бо ці прізвища вже туди і так можуть не потрапити. Розумієте, в чому справа? Коли ви почнете забороняти це прізвище, мені буде дуже цікаво подивитися, чи туди потраплять ті люди, які стояли біля витоків партії регіонів свого часу. Чи то було зовсім друге. Ну, про це питання. Тобто, це виходить, а вона ж яка риторика? Вона ж говорить, ні, оце коли деякі ведучі прямого каналу працювали на Ньюзвані, то тоді це був інший Ньюзван, там було все інакше. Хоча я ходив на той Ньюзван, він був таким самим. І коли партії, деякі люди голосували за не мінські домовленості, а ці харківські угоди, і були міністрами в уряді Азарова, і говорили, що це дуже класно, да? Тоді було це зовсім інше, правильно? Я тоді завжди дивувався, як можуть в межах однієї партії сидіти, грубо кажучи, цей Парубій, який отримав статтю за протидію харківським угодам, і Порошенка, який ті харківські угоди схвалював. Його люструють, приберуть його з політичного поля, чи він тепер патріот? З якого моменту зник, коли ми проводимо дедлайн, коли проросійський, грубо кажучи, політик вже не може стати проукраїнським? Все? Після Валентине, Порошенка ніхто не може. Можна ще один приклад, так, щоб Микола зрозумів, про що ми говоримо, тому що Микола трошки пізніше. Слухайте, перестаньте робити з Миколу. Я прикладний приклад. Ні. Ви трошки пізніше приєдналися до цього, пане Микола, вибачте. Ну, Микола, я навпаки сказав, що ти Ні. Ні, я розумію, що у вас постійно ця історія приклад. Микола не зрозумів. Давайте вести діалог. Ні. Пане Микола, дивіться, приклад Валентина, ви пам'ятаєте, а мій приклад. Ви не пам'ятаєте. Гроші, ідеологія і біографія. Дуже просто. Закон пишуть люди. На базі тих законів, які існують. І виписати це можна. Це не порушення демократії, коли фашистам заборонили балотуватися в Німеччині, Австрії, Італії чи Франції. Не було так. Це називається національна безпека. Але так не було. Да. Чому прикол полягає, що так не було? А чого не буде? А так заборонити, не було, ми говоримо про... Ну так давайте тоді партію Путіна створимо, партія Родіна була, давайте ОПЗЖ вернемо, дамо їм нові корочки. Слухайте, ну ми так дограємося, ми програємо країну. Ця політична риторика призвела до смертей і до повномасштабного вторгнення, бо ми загравали з Росією, з газом. Так це все зрозуміло, Микола, це все зрозуміло, можна підписатися. Рішення, рішення, правильно, рішення. Да. І воно його ви ж пропонуєте рішення, яке та сама Венеційська комісія не пропустить.
Дивіться, слухайте, є ще просто. Один простий нюанс. Насправді, коли ми хочемо, ми можемо. Ну, в нас Верховна Рада може приймати рішення, коли хоче. А коли не хоче, не може. І тоді кажуть, що це не демократично, що це Венеціанська комісія. Що ж. Якщо хочемо, приймаємо. І Захід нічого не скаже, якщо тут не буде партії. Вони скажуть, і молодці, що ви це зробили. А можна практично ми того не знаємо. Хочемо це просто чи питання. Не хочемо. Це все легко, це питання. Питання. Воно вирішується. Ми зараз можемо в прізвище входити і говорити про Порошенка, там ще йдемо в прізвища. Ми зараз війдемо в прізвища. Є проста. Заводимо питання, руску, Микола, чи не заводимо? Пані Наталя, а хто руські? А як їх визначити? Ну, а ви як не знаєте, пані питання... Наташа, ну це смішно, це вже, ну, це примітивно зараз пані... говорити, хто руський. Ну, ті, хто в Бучі вбивали, оті руські. Правильно, але вони ви ж говорите про Арестовича, про русських, про тих, хто вбивали, все зрозуміло. А Арестович, ну ви його розглядаєте як явище, ви самі зробили його явище, ви його розглядаєте як явище, і тепер скажіть, ну його забороняти чи ні? Можна питання? Я ще раз повторю, є відповідний закон України про внесення змін до закону України про політичні партії, де чітко встановлені правові засади для того, щоб визначити ту чи іншу риторику або політичну позицію, як така, що є в інтересах країни-агресора, ворога. І на підставі цього такі партії не можуть бути ані зареєстровані, ані брати участь у політичних... Хто визначає, Валентин? Вистачає. Ні, визначає хто. Там. Верховна Рада визначила це. І там, до речі, до цього закону не було зауважень, бо він якраз нормально прописаний був. Тобто там заперечення, наприклад, агресії Росії проти України. Чіткий критерій. Далі, глорифікація Збройних сил і силових органів країни-агресора. Ну, зрозуміло, що це таке? Зрозуміло, бо це є відповідні статті навіть Кримінального кодексу. Відповідно, політичні сили під такими гаслами на вибори йти не будуть. Ми не побачимо на наступних виборах політичних сил, які будуть виправдовувати російську агресію. Ні, ми не побачимо. Таких ми не побачимо. Але ми можемо побачити політичні сили. Да. От, якраз ті, які будуть уминати це підводне каміння і формулювати свої думки дещо інакше. І заборонити їх ми не зможемо. Ну просто. І, до речі, це абсолютно хибний підхід і до ФІЦО, і до багатьох інших європейських політиків. Нам так хотілося б просто і сказати, що вони є проросійські. Вони так само спекулюють на своєму електоратові. Вони так само граються в політичні всі ці ігрища для того, щоб мати політичну владу і задовільняти інтереси своїх спонсорів. Вони не сплять і не бачать, як Путіна порадувати. Це дещо хибне уявлення. Для них це просто є елемент політичної гри. Це, звичайно, для нас другорядне, чим вони керуються. Але тим не менше, давайте вже теж не будемо збиватися на відверті якісь пропагандистські речі. Але я повторю своє запитання. В центральноєвропейських і східноєвропейських державах відбулася люстрація. Знаєте чому? Тому що там оновилася політична еліта після їхніх так званих оцих от кольорових революцій. Там змінився політичний клас. І цей політичний клас не був пострадянським і посткомуністичним. Там, де він був пострадянським і посткомуністичним, там люстрацію не проводили. І от перекидаючи місток до України... Ну там просто заборонили комуністів. Ну слухайте, там просто заборонили. Ну так, да, там, де Гавр прийшов до влади, заборонили. Да. А там, де не прийшов, там, власне кажучи, от там, де комуністи лишилися при владі, просто вдягли жупани націоналістичні, там нічого не помінялося. Так от в Україні еліта не змінилася. У нас в 91-му році до влади прийшли червоні директори, комсомольці, партійна номенклатура, пострадянська посткомуністична еліта, які мали родинні зв'язки з росіянами, які мали спільний бізнес з росіянами, які закінчували академію імені Фрунзе або Дзержинського, да? Тобто вони були одним політичним класом, це розвалилася імперія. І от уламок цієї загальноімперської еліти, який опинився на окремій території, вирішив, що він тепер є національною елітою. І ми 30 років намагаємося цю еліту прибрати, викорчувати пострадянську, так зараз в цьому ж питання, викинути з неї російський елемент.
Це ж і є еволюція, але є, просто ми йдемо ще раз повторю, вона була це довга еволюція. Просто заряджений на певну тезу, і зараз буде її до кінця до постани бій. Коротше, йде. Я ще раз повторю, що чи можемо ми вважати проросійською елітою, грубо кажучи, Тимошенко і Батьківщину? Чи можемо ми вважати пострадянською і проросійською елітою Порошенка? Чи ми можемо вважати пострадянською і посткомуністичною цією елітою Гройсманів? І всіх інших, хто, власне кажучи, приналежав до тієї частини еліти, іншої просто не було. Бо ми зараз договоримося до того, що дійсно, знаєте, як то середньовіччя на відьом полювали? І це дорога в нікуди. Я не кажу, що цього не треба робити. Я повторюся ще раз, що це треба робити, але не керуючись якимись там умоглядними якимись позиціями. Мені так здається. Давайте дивіться, якщо критерії. У нас, дивіться, якщо ми так нервуємо, що там навіть Абі гавкає і теж нервує, привіт їй передавайте, то злиться, це означає, що... Злиться, вона не хоче бачити росіян в парламенті. Я дуже не хочу бачити росіян в парламенті. Ніхто їх не хоче бачити. Справа в тому, кого суспільство частинами та або інша частина буде називати росіян. Розумієте, хто буде казати, вони росіяни, а хто буде казати, це демократія. Вони просто сповідують іншу точку зору. І суспільство так само розсвариться, як оце при приблизно. Дивіться, оце просте питання. От просте питання. Не давайте не про фашистів в Європі, давайте про комуністів в Сполучених Штатах. Чи прийшли комуністи в Сполучених Штатах за рублі до влади? Ні, не прийшли. Чи був спеціальний закон про комуністів? Ні, не було. Але еліти були дорослі і розумні, розуміючи, що це троянський кінь, який закидають в парламент. Для прикладу, і тому вони завели ліваків, які, ну, вообще не краще. Комуністи. Тут так само. Ну, це вже, давайте, зараз ми зараз про тона ліваків і комуністів, є різниця. Просто одні управлялись з Москви, а в інших були ліві ідеї, які, в принципі, можуть бути в людини. А можуть бути праві, це нормально. Кожен да, але був коментар. Зараз про це. Але був коментар, право нагадую, дивіться. Ми вже не пам'ятаємо, так я супер. Нагадаю. Але Сполучені Штати вірус Радянського Союзу в вигляді комуністичної партії не зайшов у владу і не став законною владою. І це було елітарне рішення спецслужб, президентів, парламентів, але вони сіли і вирішили, що ми не хочемо впустити троянського коня в свою владу, щоб потім з Москви нами не управляли. Для прикладу, в Іспанію партію Vox, є така інформація, отримує гроші від Ірану, а інше праву радикали, а ліву радикали по Демос отримують гроші від Венесуели. Ось всі це знають, але типу... Розумієте, ось нічого не відбувається. І ці партії можуть, от Vox може, наприклад, там через кілька каденцій зайти і стати владою. Чиєю владою Подемос це буде був партія. Владою. Іспанії. Подемос був владою. Більшості, я зараз за Vox говорю перше. Друге, Подемос не був домінуючою партією. Це завжди соціалістична партія, яка приголосовувала, і вона завжди була маленька частина. Знову ж таки, всіх теж здивувало, що була, і вона приходила Vox, до влади і формувала коаліцію. Ну не перебувай, будь ласка, я ж не перебував. Просто Vox, який ні, брав цей Подемос, який брав 6-7%, всіх здивувало, коли попросив міністра оборони, і всі сказали, стоп, партія, яка має 6% міністра оборони, ніколи не просила. Вони кажуть, а це наша головна умова. Розумієте? Ось це відповідь, коли в твою країну заходять за чужі гроші, дуже часто з твоїм паспортом, але не для того, щоб вести політику твоєї країни, а щоб відігрувати ті гроші, звідки вони прийшли. Хто спадемо? Ми це заборонили. Що спадемо? Да, дивіться, я їм зараз від... В результаті то. Ну, дивіться, так є розслідування. Ну, але це питання, вони не забороняють. Так що, це добре? Це будемо фінансувати російські партії. Це робота спецслужб. І це питання, в тому числі політичне, так я вам не дію цей наприклад. Ні, дивіться, мені здається, що от ви зараз самі прийшли. Це політичне питання. Два приклади. Стоп. Можна я відповім до кінця? Бо я просто не договорив, а ви починаєте чіплятися за окремі фрази. Я вам навів два приклади. Штати і ніхто не сперечається з приводу того, що ми не хочемо. Бо ти заганяєш... Можна я скажу одну репліку? Просто, щоб зняти це. Я, будь ласка, відповім. Ти дуже ображаєшся, що тебе перебивають, але комфортно почуваєш себе. Я скажу просто одну репліку, для того, щоб тебе спрямувати в правильне рішення. От як ми починали, культурно завершимо цю дискусію. Я просто не бачу зараз сенсу, це вже перетворює дискусію, а просто в порожню великану. Це не розмова, тому я повторю, я скажу. Просто два різних приклади. Одні приймають рішення. Нічого не чути. Дивіться, можна я для глядачів, щоб це не виглядало.
виглядало, пане Миколо і пане Валентине, дивіться, щоб для глядача друзі, це не виглядало так, що ми сваримося. Ми не сваримося. Ну, у нас знаменник один і той самий. Проросійських партій в Україні бути не може. Їх і не буде. Але є одне але. Але є але. Да, але да. Є і от тут але. Ви тут самі прийшли, що це має бути і один з вас... Один сказав, що це має бути політичне рішення, Валентин сказав, що це має бути робота спецслужби. Я переконана, що якщо оце доєднати, це буде запобіжник від того, про що ми всі з вами тут думаємо. Прізвище у нас на кінчику язика цих можливих кандидатів в наш політичний бомон, так би мовити. Та? Але там частину з них ми вже вимовили, частину не вимовили з них. Ну що? Що? Я скажу ще гірше одну річ. Незрозуміло. Ми думаємо, що ці гроші будуть завозитися в валізках з Росії. А вони будуть заходитися через європейські фонди. Вони будуть генеруватися можливо всередині країни. В Україну вже заходять деякі російські або там нейтральні бізнесмени, іммігранти, які будуть давати гроші. Ми цю проблему не вирішимо доти, допоки у нас буде оце те, що Миколі дуже подобається, політична корупція. Доти, доки не буде прозорого фінансування політичних партій. Ну, дай мені три докази, що Миколі подобається політична корупція. Валентин, ну ти кидаєш другі слова на вітер. Ні, подобається тема подобається, бо ти ж проти корупції. Ну, причому це фрази кидати, типу, аби кидати? Тут я кажу, що давайте боротися з корупцією в політичній сфері. Доти, доки у нас буде незрозуміло, звідки отримувати гроші, да? Засоби масової інформації, політологи, політтехнологи, всі фінансування політичної діяльності непонятно звідки фінансуються. Валентина, ви знаєте, от чесно, дивіться, ми все рівно скотилися, ми все рівно скотилися з вами в таку дискусію не дуже ок. Я люблю дискусії, але я не люблю оце, коли починаються таке. Але ми з вами змоделювали шмат передвиборної реальності. Правильно чи ні? І це, да, просто дивіться, хтось навіть, хоче здобути собі передвиборчих бонусів. Я розумію, але хтось ви високоінтелектуальні люди і не дотягнули. Проти російських партій. Але так не буде працювати, не хочу просто нікого засмучувати. Можна я хочу нагадати вам, що відбувалося в Ізраїлі скільки це, 4 дні тому та війна почалася. Які в них були срачі з приводу судової реформи? Що вони там наробили, які тільки вони один одному шпильки не повставляли, і суспільство було фактично на межі розколу. Ну, воно розкололося. Правильно чи ні? Можна вам нагадати? Ні, ну, отримали війну. Розкололося, ну, зараз були дискусії. Льотчики. Ні, зараз, Микола, зараз. Що в них було перед війною? В них було те, що, як я кажу, перед сходженням благодатного вогню. Перед війною був розкол, почала... Да, але ж дивіться, в нас інша ситуація. У нас в війну зараз може бути розкол. І це погано. Микола, це питання, я хочу вам просто, нагадати... Легко дати відповідь. Микола, я хочу вам нагадати, як ми виглядали до війни. До лютого 22-го року. Що з нами було? Ми виглядали приблизно як, ну, приблизно як євреї до їхньої війни. Просто я довожу до того, що... Будь-яка сварка одного народу, вона все рівно приводить до війни. Цим обов'язково скористаються хтось. У євреїв скористалися хамасівці, у нас скористалися росіяни. Щоб цим не користувався північний сусід. І наше завдання – заборонити його інструменти тут. Ми ж не говоримо про якісь речі, які ефемерні, видумані. Є чорне, є біле. І його просто треба вирішити рішенням еліт, як, наприклад, в Штатах з комуністами, чи, наприклад, законом, як в Європі з фашистами. Я ж не прошу видумати велосипед, я не прошу придумати, там, я не знаю, теорію нової Нобелівської премії з прав жінок чи будь-чого іншого. Ми просто говоримо про кейси, які були в історії. Якщо ти хочеш в парламент, щоб він був про твою країну, то там повинні бути люди, які думають про твою країну, а не їздять в Москву чи хочуть тут, щоб була Москва. Ну, подивіться, так, знову ж, якщо ми говоримо до війни, подивіться ефіри, хто що говорив, хто за що агітував, хто за кого агітував, за чиї гроші балотувався. Все. Ну, це ж прості речі. Просто якщо ми прості речі будемо називати... Будемо забороняти. Це буде причина, дивіться, це буде причина, я всю свою, все, що я говорив, я не торкнувся жодного українського політичного прізвища. Я навів приклади з прізвищами, як було або як є. От, бо це деталі. Ми зараз будемо впиратися в якусь одну людину і казати, от давайте по ній суди.
Не по людині треба судити. Є базові принципи і національний інтерес держави Україна, яка стікає кров'ю в війну. Якщо ми в парламент закладемо російські партії, то кров'ю стікати ми будемо ще сотні років вперед. Бо це називається колоніальний спадок. Коли ти тупа примітивна колонія і ступаєш на одні й ті самі граблі. А ми не тупа примітивна колонія, і ми не повинні наступати на них. Ми повинні прийняти рішення, сказати, що так, 30 років були помилки. Але зараз ми приймаємо і голосуємо за українське майбутнє. І ось це наша ціль. І ось так ми хочемо. І ось це завдання. І воно не складне. Воно просте, чорне та біле. І просто його визначити. Все. Справа це моя тому, позиція. Що, може, якось якраз, інакше. З цим якраз ніхто не сперечається. Да. Можна я скажу? З цим так. Ніхто не сперечається. Всі погоджуються з тим, що в парламенті національної держави не можуть бути представлені ті політичні сили, які діють в інтересах іншої держави. Тобто з цим всі погодилися, ніяких заперечень нема. Питання тепер далі. В який спосіб має бути, по-перше, визначатися ті чи інші політичні сили, які діють в інтересах іншої держави? Раз. І пункт другий. В який спосіб ми повинні цьому протидіяти? Два. Микола не торкається ніяких прізвищ. Це дуже класно, бо на рівні абстракції виглядає все прикольно. А я пропоную повернутися до конкретних партій, конкретних прізвищ, і ми зрозуміємо, наскільки це може виявитися проблематично. Тому що ви згадували пані Тимошенко, яка там посміхалася з Путіним, мала певну позицію по Грузії, да, і розказувала, що якийсь мазурик там в неї літак угнав. Чи це він розказував, вже не пам'ятаю. Петро Олексійович Порошенко, який стояв біля витоків кількох відверто проросійських партій, і був міністром в уряді Азарова. І схвалював харківські угоди. Він який політик? Він проросійський, пострадянський, чи він тепер патріотичний політик? Він тепер все вже очистився від усього цього. Далі, так це знакові фігури. Я можу зараз піти вниз. Литвин, який політик? Ті, хто голосували за харківські угоди в Верховній Раді України, та коаліція, яка там сиділа на той момент, вони які політики? Як ми будемо це все визначати? Ну, що ми по прізвищах просто перерахуємо? Це має бути приналежність до певних політичних сил, правильно? Тобто ми маємо скласти вичерпний перелік всіх політичних сил, які існували в Україні, починаючи з 91-го до 2023-го року, і які, на нашу думку, є проросійськими. Далі, ми маємо визначити весь набір, грубо кажучи, тез, які є проросійськими. Так те, що нам сьогодні видається проросійським, там 20 років тому не видавалося проросійським. У нас до початку повномасштабної війни купа людей повиступала проти НАТО. Що з ними робити? І можу продовжити далі. Тому ніхто не сперечається з тим, що дійсно в Україні, в парламенті, у владі не повинні бути люди, які діють в інтересах іншої держави. Але на сьогоднішній день в Україні є Кримінальний кодекс України, яким такі діяння визначаються як злочин. І є спеціально навчені, підготовлені люди, які повинні це виявляти і притягати до відповідальності. І мені вся ця риторика, чому вона мені видається трохи дивною, бо вона насправді не додає нічого нового, створює лише нові проблеми. А всі ці проблеми, які наразі є, їх можна вирішити і наявними інструментами. Не треба позбавляти нікого мандатів, треба притягати до відповідальності і саджати, карати за злочини, які були скоєні. Колеги, а якщо давайте ми можемо поставимо довести склад злочину, то в мене є запитання тоді, на яких підставах ми маємо позбавляти мандатів? Тому що комусь не подобається щось. Таке всю Верховну Раду може бути залюбки. Ну дивіться, це така прикладна, це прикладна частина цієї розмови, і я пропоную все-таки зберегти сили для неї, і якщо ви хочете, та якщо у вас є ще бажання, тому що ну ви бачите, ми достатньо нервово її читаємо цю частину. От якщо є бажання, ми можемо повернутися до конкретних. Ну, давайте допоможемо державі поглянути прикладно на це питання. Як це можна зробити? Я можу сказати, тому що да, Валентин, мені здається, що зараз у нас у всіх немає іншого виходу, окрім ну окрім як об'єднатися навколо президента і сказати, що ми думку президента підтримуємо про те, що ніяких виборів, та і про те, що нам треба перемагати в війні, і бажано кричати з усіх стволів про це для того, щоб там на заході це зрозуміли, і в Єврокомісії, і в Європарламенті, і в Вашингтоні, і де там ще хто ці плани розробляє або якось на це дивиться.
Ну, як би це там комусь не подобалося, але треба все-таки підтримувати президента. Так я вам скажу більше, що просто вибори, я думаю, тут також не буде заперечень, Микола також погодиться, вибори не вирішать жодної з наявних проблем, яка сьогодні стоїть на порядку денному в Україні. Жодної не вирішать. Але можуть створити безліч інших проблем. Ну, тобто, зрозуміло, да, що ми продемонстрували. По суті, повернутися на вихідні тільки з новою купою проблем. Якщо б нині вибори могли б вирішити бодай якусь одну проблему, яка дійсно є значущою для України, то безумовно всі б ми виступали за вибори навіть в умовах війни. Якщо. Але на сьогоднішній день жодної проблеми вирішити за допомогою виборів ми не зможемо. Це один момент. І другий момент до нашої дискусії. Не треба просто плутати громадянську позицію, не треба плутати політичну позицію з експертною позицією. Це абсолютно різні жанри. Як громадянин, людина може дотримуватися одних поглядів, як політик або бажаючи стати політиком інших поглядів, але як аналітик чи там науковець не може собі дозволити такої розкоші. І у мене дуже часто з юристами дискусії, і вони мені так само говорять, що Валік, ми з тобою прекрасно порозуміємося, як це. Але, і далі починається вся те, що називається для мене юридичною казуїстикою. Якщо хтось думає, що зараз я займаюся якоюсь юридичною казуїстикою, то ви помиляєтеся. Це ви ще не чули справжньою юридичною казуїстикою. Це щодо тих от політичних сил. А щодо виборів, я схильний думати, що все-таки нам вистачить нашому політичному класу і суспільству мудрості і мужності для того, щоб все-таки правильно розставити пріоритети і думати не про вибори в країні, а про те, щоб ця країна збереглася, щоб ми змогли в ній дійсно проводити ці вибори, а не навпаки. Так, Микола правильно сказав, 500 дронів треба купити і... Ні, і заспокоїтися. Ви порахували знаєте, більше. Найкращий спосіб зараз наблизити 500 вибори. 500 тисяч. Да. Оце істина. Так. Спасибі, друзі. Дякую вам дуже за те, що ми поговорили. Гарного дня. Пока-пока. Дякую. Пока. Щасливо. Щасливо. Дякую. Ну, ось так. Моделювання передвиборної розмови достатньо таке емоційне, достатньо нервове. Ви побачили, як це може бути в часи війни з українським народом. Це те, що, власне, і було моєю метою показати, що нам не треба вибори зараз. Ну, у нас на порядку денному зараз війна. І бажано, щоб це все зрозуміли ті, хто до цих виборів посуває Україну і українців. Дякую всім. Підпишіться, будь ласка, на ресурси і Валентина Гладких, і Миколи Давидюка. Буду вдячна вам за коментарі під сьогоднішньою розмовою. Буду вдячна за підписку так само на YouTube-канал Наталії Мосичук. І пікап, друзі, ми на нього збираємо. Спасибі. Бережіть себе і Україну. Дякую.